Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні купання свинок. Випустили їх попасти, а вона знайшла, де мокро. І дивіться, що робить. Ще й Женик їй допомагає. Женик, треба далі трохи. Все, вистачило на 5 хвилин. Покупалися. Це кожен день отак ми їх мочимо, але тільки в загородці. Бо жарко. І вони довольні. Випускаємо. То не випускали, а це зараз випускаємо. Нехай трошки і пасуться, і розминаються вони, бо їм вже коли ось в кінці, ну не в кінці, там в середині липня приходить їм час опоросу, то нехай трошки розхажуються, щоб вони не залежувалися. У нашої свині релакс. Грязові ванни, і Женик її ще вишнями кормить. Всі умови відпочинку. Краще, ніж в мене. Мені треба ще йти компот закривати, а вона балдіє. Вона візьме сама, не бійся. А друга де? Хоче, вона хоче побовтатися. Троє вона грязна. Купалися вони там, де не треба, бо там ми воду набираємо, а вони болотяку зробили. І чоловік вирішив їм зробити міні-басейн. Ось дивіться, що витворяє тепер. Радості. Нехай бовтаються. Потім закопаємо, нічого страшного. Це тут каналізація. Все одно ми підсипаємо сюди, бо і там вон яма зробилася, земля просідає. Другу жени, іди отам вона. Побовтаються, побовтаються. Дось здоров. І пасуться, попасуться, знову будуть бовтатися. Так, а тут кріп перебираємо, бо то я вчора трошки там його перебрала. А це вже весь вирвали вчора ввечері. І ввечері не встигли його перебрати, то ось сьогодні перебираємо. Вже така кучка невелика. Я подивилася, там морозилки ще є, то буду сушити. Я в минулому році сушила отак цілий, то він, ну, мені так більш подобається. Він смачніший і ароматніший, коли сухий. То зараз оце все перемиємо, підсушимо. Тут ще ось полуниця я перебрала. Зараз треба піти ще дорвати вишень трошки. І буде такий компот на зиму. Це вже останній в цьому році, вже вистачить. Отак от. Потихеньку діло йде. Полуниці. Добре її так вимила, бо така вона брудна після дощів. І ось трошки нарвала вишень. Зовсім мало, їх і на деревах в цьому році мало, і мало нарвала, так як оці ще чорні, це я в сусідки рвала, що дістала, то й нарвала, а ці маленькі такі, це в нас, вони ще такі зеленкуваті, то нехай ще дозрівають. Зараз швиденько накидаю все це, вода закипить, залью, і все, компот вже готовий. В цьому році вже це буде 10 баночок, я так порціями, 10 вже закрила, один раз, потім другий раз 10, і це 10 баночок, і все. В цьому році потім уже, як будуть банки, то можливо там ще з яблук і винограду закрию, а так більше вже не буду. Вистачить, бо і банок так багато немає. Так, поки закипає вода на компот, я пішла ось на город. Нарвала кабачків, перший урожай, зараз на дві сковорідки, і буду смажити. Я смажені кабачки дуже полюбляю, так що зараз всі їх і посмажу. Вони такі, здаються, що вони великі, але не дуже вони такі і великі. Зараз насмажу,
так як це перші в цьому році, то, як то кажуть, відведемо душу. То так, от сьогодні я на кухні. Сьогодні на город не ходила, хоча треба. Вже завтра піду. Сьогодні трошки їсти приготую. Треба зараз ще зробити пиріжків з зеленню. Ось компот ще закрити. Так що і на кухні є чим займатися. Лишився один бутилюк. Не вистачило води. Поставила вон чайник. Зараз швиденько залью. І все. Літо прийшло жарко, парко, стоїш мокра вся, консервація почалася. Але нічого, взимку зато буде що їсти, пити. Так що почався сезон закруток. Я поки там на кухні працюю, чоловік ось поставив бетономішалку тут поруч з вікном і знайшов собі роботу. Йому не подобається наша підлога. Ось це де біле, воно так, коли йдеш, як пісок робиться. Він тут намочив, трохи позамітав і ось тепер штукатурить. Заглажує цю підлогу, штукатурить, вже ж не штукатурить, бо стіни штукатурять. Це таке щось. Ну він там пробував один шматочок, то... Йому сподобалось, нічого за ногами не береться. Не знаю, може тут цемент не такий був. Ну, то отак робимо. Пісок йде, також ми його просіюємо. То плівка й лежить, нікуди не виносимо, бо сіяли пісок сюди ж також. Заросло все, треба косити все, заросло. Бензин купили, а часу нема коли покосити. То такі справи. Так, пішла я далі. Це я його помила, і він дуже ж мокрий, щоб стекло все. Він підсох трохи, то зараз його складу в мисочку. Не в мисочку, а в миску, бо його тут повне відро було, коли я мила. І завтра винесу на горище, і там розстелю, і нехай він там сушиться. Подумала в сушильці. А це в цій сушильці воно все не влізе. Не хочу з ним морочитися день-два. Постелю там вкрию так його тюлю якою, щоб поляка не так сильно припадала. Та там і немає, там більш-менш чисто ми там не ходимо. І нехай там сохне. Зайшла ось, у нас вже 9 година вечора. Я на кухні справила і зайшла ось подивитися, що тут чоловік зробив з цією підлогою. Ось тут вже... Батарею почепив. Це те вікно, з якого я знімала, коли він працював. Ось ми сюди вже знову занесли все з іншої кімнати. І тут він так, воно не видно тут. Світло погане і не видно, що він тут робив, але сказав, що йому сподобалось. Краще стало, але як підсохне, буде видно, чи воно береться, чи не береться. Бо наливну підлогу зараз дуже дорого робити і багато. У нас там, де котел, то є наливна підлога, але там скільки, десь півтора на два, то там можна було робити. А тут а, скільки, 16 чи 14 і одна і інша кімната, то не робили ми таке. І тут темно, тут світло є, але бачу, немає де вмикати. Щось прибрав він. От такі в нас справи. І двері ось стоять, треба ставити сюди. І от мостку цю робити. Боже, роботи скільки, я не знаю. Не знаю, за що хвататися. Сьогодні також неділя. Наче такого нічого не робила. На кухні була. То компот на зиму закрила, то їсти наготувала, бо завтра чоловіку на роботу. І день пролетів. І цілий день на ногах. Так що на цьому, друзі, закінчую своє відео. Будемо іти вже відпочивати. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Це допомагає відео просуватися в Ютубі. Всім всього доброго. До побачення.